У селі Кам'яниця Ужгородського району учні місцевої школи вимушені навчатися в аварійній будівлі. Протікає дах, осідає фундамент. У такому стані споруда вже близько 20 років. Зараз, на даний момент, є документація, є пройдена експертиза, так? Але на даний момент вже треба робити корекцію цього проєкту у частині фінансового забезпечення. Щодня навчальний заклад відвідують 300 учнів. Школа розділена на три корпуси. З 89-го року все залишилося на папері, так? Школярі мріють про нормальні умови навчання, зокрема кажуть, не зайвою була б спортивна зала і оснащені приладдям кабінети. Якщо погана погода, якщо зима, то ми не маємо можливості просто займатися фізкультурою. Ми фактично сидимо у класі, граємо там в шахи, або в нас якийсь теоретичний матеріал з фізкультури. І дуже часто якісь хімічні досліди ми не маємо змоги проводити, тому що я сама вчуся в хімічному кабінеті. Працівники школи кажуть, надії на те, що школа колись перестане бути аварійною, не втрачають. 90-х років дотепер у цій старій школі вчимося, в аварійній школі, не маємо спортивного зала, не маємо нормальних кабінетів, де би можна відповідно навчати дітей. Завжди в нас проблема з тим, що класні приміщення малі, ніде нема де помістити дітей, мусимо якось викручуватися, діти сидять за санітарними нормами. Скажімо так, не дотримуємося санітарних норм, тому що діти мають сидіти від дошки на відстані порядка 2 метрів, а в нас як вдається, як їх помістимо. Ну, поки в бюджеті шукають кошти на реконструкцію школи, учні вчаться як можуть, та й заздрістю дивляться на те, як в Україні відкривають нові школи. Із сподіваннями, що колись також будуть забезпечені належними умовами.